Воїнів 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого відзначили державними нагородами. Серед боїв і фронтових буднів ми знаходимо хвилину, щоб відзначити найкращих за їхню силу, стійкість, за їхню щоденну і щохвилинну запеклу боротьбу із ворогом, написали на сторінці бригади. Військові привітали побратимів із відзначенням високими державними та відомчими нагородами.